Конфлікт з приватними перевізниками він завжди буде, от, бо в них інтерес просто заробляти. І він суперечить бажанню людини платити більше. Так, був приїздив, ділилися досвідом, тому що на базі нашого комунального підприємства теж якби різного роду практики і тести реалізовуємо. В цілому стоїть на потоці процес капітального ремонту, але маємо і теж варіанти модернізації, там понижали і середню площадку, щоб робили його низькопідлоговий, і певні конструктиви там і в кузов вносили. Тому я думаю, що цей досвід був взаємокорисний. Ну, в цілому говоримо, що, скажімо, такий підхід, ну, він не може бути потоковим, да? Це більше такі от вивчення досвідів. Безумовно, ці речі потрібно робити, але я б сказав би так, що сьогодні потрібно все одно думати якби, про новий руховий склад, який вже розроблений, і ті саме гібридні якби, тролейбуси, вони є. От, в наших реаліях ми вимушені такі речі робити, і ви, і ми, бо бюджети на придбання нового рухового складу, вони, звичайно, якби, не посильні. Якщо порівнювати там, якийсь подібного роду капремонт в 1,5 мільйона гривень, і новий в 6 мільйонів, то, звичайно, що отак от викручуємося. Але це не передова технологія, якою там, от, дійсно якби, треба почати. Це класно, що люди якби вкладають якби свої зусилля і роблять такі речі, але звичайно, що ну міста такі процеси не врятують. В тій моделі, в якій сьогодні функціонує цей ринок, приватний перевізник, якби, і це нормальне бажання, завжди хоче заробити. Так? Для міста стратегічно забезпечити перевезення пасажирів. Для пасажирів бажано, щоб ця послуга була максимально якісною і максимально дешевою. Так? І в цій системі координат, чому ми говоримо про зміну принципів, якраз потрібно змінювати формулу. Тому що конфлікт з приватними перевізниками, він завжди буде. От, бо в них інтерес просто заробляти. І він суперечить бажанню людини платити більше. Дійсно, ми вже там другий рік поспіль оплачуємо за кілометраж, тобто місто замовляє маршрути, кількість рухомого складу на цих маршрутах, графіки, по яких має їздити цей транспорт, і оплачує потім по звітах, по GPS-моніторингу той кілометраж, який підприємство напрацювало, відповідно. От, для підприємства це однозначно якби вигідно, тому що це стабільний якби дохід, о, і ми розуміємо, що тоді є орієнтація у них на те, щоб їхній рухомий склад був справним і постійно працював. Тому що якщо вони не виїхали, якщо вони з'їхали з лінії, то вони, відповідно, не дотримують коштів. І це не модель, коли підприємство, от ви нам не платите зарплату. Ми не платимо зарплату, ми оплачуємо реальну послугу. І тут знімається автоматично питання перевезення пільгових категорій громадян, тому що в такій системі, незалежно того, хто в салоні знаходиться, підприємство отримує свій дохід. Незалежно від того, вона їхала в годину пік цей тролейбус, чи він там їхав об 11 годині вечора, підприємство отримує свій фіксований сталий якби, дохід відповідності до тої вартості, яка була сформована. Приватні перевізники до цієї схеми ми довго їм пояснювали, ну, знову ж таки, переваги, в тому числі для них, якби, чому і запускали на основі комунального підприємства, для того, щоб показати, що ця модель працює, що вона не лише там теоретично десь розроблена в кабінетах на папері, а вона реально якби, має свої переваги. О, але для цього важливо оптимізувати саму мережу. Тому що сьогоднішня мережа утворена в переважній більшості хаотично, багато дублювання маршрутів, багато нераціональної роботи, бо на центральних вулицях міста транспорту надмірно, а десь в мікрорайонах його не вистачає. Тому ця модель, якби, в ній дуже важливу роль відіграє саме обсяг транспортної роботи. І з приватним перевізником, якщо перейти на існуючі мережі, це буде той непосильний якби, об'єм фінансування, який там жоден бюджет не витягне. І ясно, що доходів, які збирають підприємство, їх буде недостатньо, щоб покрити видатки. Тому ключовим етапом зараз, на якому ми перебуваємо, це зміна саме транспортної мережі приватних перевізників для того, щоб її теж оптимізувати.